вечора. Мене звуть Анастасія Лоза. За камерою працює оператор Олександр Поліщук. Ми зараз перебуваємо під Прилуцьким відділом поліції. Тут о 6 вечора виконуючий обов'язки начальника Прилуцького відділу поліції Сергій Сторожук має оголосити попередні результати Київської судово-медичної експертизи у справі загиблого Дениса Челенка, 14-річного хлопчика, якого 28 листопада знайшли на залізничних полях мертвим. Попередньо о 16:30 сьогодні виклали відео в інтернет, де головний слідчий країни Максим Цускіріза повідомив про те, що судово-медична експертиза, за результатами судово-медичної експертизи столичної, хлопець помер від черепно-мозкової відкритої травми з переломами кісток обличчя, в нього був пошкоджений мозок також. Він сказав, що цікаве, що на тілі хлопця не знайдено ушкоджень, спричинених побиттям руками або ногами, або іншими предметами, а також немає проявів того, що його збив потяг. Тобто він натякнув на те, що хлопець вже лежав на колії, коли його на нього наїхав поїзд. Ось такі попередні результати, про них докладніше розкажуть згодом о 18:00. Ми ж зараз поспілкуємося з людьми, їх зараз тут близько 40 зібралося, може вже й трохи більше, можливо близько 50. Давайте спробуємо дізнатися, чому вони прийшли. Я поки що вам нагадаю, що попередньо поліція відкрила кримінальне провадження за статтею порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть людини. На минулому тижні повідомили про те, що справу перекваліфікували на умисне вбивство. Ця стаття передбачає покарання у вигляді від 7 до 15 років позбавлення волі. Давайте, добрий день, ви у прямому ефірі. Це Суспільне телебачення. Представтеся, будь ласка, розкажіть, чому прийшли сюди. Я Мустава Ніна Вікторівна, мені 68,5 років. Я прийшла, бо я знаю Дениса бабушку із зі сторони батька. Це дуже порядні, хороші люди. Самі батьки цього Віктора дуже порядні. Батько Віктор дуже порядний. Виховували троє дітей. Хлопець був дуже гарний, ходив з моєю внучкою, ходить в шосту школу. Я не можу собі представити, яка жорстокість по поводу того, як познущалися з цієї дитини. І батьки самі познаходили, скільки слідів. Міліція, слідчі органи, ніхто не хоче нічого допомогти батькам. Значить, все це пов'язано. Хватить цієї корупції, хватить цього знущання над людьми. І міліція в нас, з чим би ти не звернувся, ніякі питання не вирішує, так само і по мені. Я требую потяг стара, негайно знайти покарання. До людей вийшов Сергій Сторожук, виконуючий обов'язки начальника Прилуцького відділу поліції. Зараз ми вам мовою перепрошую, можна, будь ласка. Ласка, можна? Перепрошую. Можна, будь ласка? Ну, звісно. Так, ну. Дякую, перепрошую. Дякую. Отже, це виконуючий обов'язки начальника Прилуцького відділу поліції Сергій Сторожук. Зараз він вийшов до людей, аби розказати їм, оголосити результати столичної судово-медичної експертизи у справі Дениса Челенка. Відповідно до постанови слідчого, головного слідчого управління, який дозволив мені здійснити розголос певних даних досудового розслідування, а це саме висновок судово-медичної експертизи, трупу Челенка. Так, відповідно до заключення експерта, основні тези вам зачитаю з висновку судово-медичної експертизи. На тілі Челенка виявлено тілесні ушкодження, серед яких переломи кісток обличчя, ножинні переломи кісток основи черепа, переломи лівої лопатки, які мають зажиттєвий характер. З указаними ушкодженнями Челенко ДВ міг прожити практично хвилини, до 10 хвилин. Цей проміжок часу він не був спроможний здійснювати активні дії, рухатись чи пручатись.
змінювати активно положення тіла. Смерть Чаленка настала в результаті відкритої черепно-мозгової травми з переломами кісток черепа, обличчя, з ушкодженням головного мозку, з крововиливами в м'які оболонки та в речовину мозку, з розвитком напряму набухання головного мозку. На тіла Чаленка не маються ушкоджень, які утворені за механізмом нанесення ударів руками, зутими ногами, нанесення ударів сторонніми предметами. Усі ушкодження спричинені тупими предметами за механізмом удару, здавлення, ковзання. Мало місце, тілесні ушкодження Чаленка могли утворитися в результаті дії металевих конструкцій потягу при обставині, коли потерпілий лежав на бетонних шпалах між рельсами. Ушкодження, які могли бути утворені при вертикальному положенні тіла Чаленка від ударів частинами залізничного потягу, що рухався, не виявлено. Дайте я вам дочитаю висновки судово-медичної експертизи. Лікарі судово-медичної експертизи несуть кримінальну відповідальність за фальсифікацію висновку експертизи. Ту пику розбить, бо ти дубінку, що дитину вбили. Попадання на залізничну нижне полотно могло викликати ушкодження лівої гомілки та травмування тканини гомілок над стопами. Можливий перелом кісток лівої гомілки, синці на бічних поверхнях гомілок на правій саме побічній поверхні і спереду над стопою, на лівій більше по внутрішній поверхні. Такий механізм можливий, наприклад, при попаданні правої стопи під перешкоду стикання, спотикання, а лівої стопи за перешкоду шпали рельси з підворотом її між шпалами та іншими деталями полотна, внаслідок чого положення тіла з вертикального у русі переходило у горизонтальне з падінням на рельсове полотно. При цьому були наявні контакти з нерівними рельєфом поверхні на ділянці падіння утворення садин та синців, збитої ранки на кістях та гомілках. Як це можна брехати по-живому? Ну на, що брехати? Шановні, я вам зачитую результат судово-медичної експертизи. Чого ж ти не розслідував, наш хлопця? Чого ти його не розслідував? У результаті судового токсикологічного дослідження шлунку, печінки з жовчним міхуром, тонкого кишківника, нирки та м'язу з лівої гомілки від трупу Чаленка знайдено етиловий спирт концентрації. Перерахунку сільця поновіста алкоголю в крові трупа отримано значення 0,74 проміли. Тобто організм Чаленка перед настанням смерті мався алкоголь, концентрація, яка за життя могла відповідати легкому алкогольному сп'янінню. Кількість вжитого алкоголю не встановлюється. У тканинах шлуночку, печінки, тонкого кишківника та нирки знайдено кофеїн. Кофеїн – це психостимулятор. У тканинах шлунку, печінки, тонкого кишківника, нирки не знайдено. Наркотичні засоби, похідні прекурсори. А що ви як поїзд дійшов, не лягли не один, що вас тут поїзд проїхав? Крім того, відповідно висновку експертизи від 29.11 проведено державним науково-дослідним експертно-криміналістичним центром МВС України, вбачається, що на наданих на дослідження зрізах нігтових пластин правої та лівої руки Чаленка виявлено клітини з ядрами, крові не виявлено. Генетичні ознаки клітин, виявлених на зрізах нігтьових пластин,
правої та лівої руки Челенка збігаються між собою та збігаються. Генетичними ознаками зразка крові Челенка. Згідно з висновком експерта від 20.11 вбачається, що у змиві з підкладки, рельси на камені та фрагменті рослини, які вилучені 29-го під час огляду місця події, що проводиться на залізничній колії 743-го кілометру 9-го пікету, де виявлено труп Челенка, виявлено кров людини та встановлено її генетичні ознаки. Збігаються між собою та збігаються з генетичними ознаками зразка крові Челенка, ДВ. А чого кукурузу не пошли, крові не знайшли? Чого ви нас спали? Відповідно до висновку експертизи, від 19.11 проведено ДНД, що у наданих на дослідження змиві і сліду низу підошви взуття та сліду низу підошви взуття вилучених ходи 1.11 під час проведення додаткового огляду місця події залізничної колії. Генетичні ознаки слідів крові, виявлені у змиві і сліду номер 2 низу підошви взуття, є змішаними та придатні для... Генетичні ознаки слідів крові, виявлені у змиві і сліду низу підошви взуття, є змішаними. Містять генетичні ознаки двох осіб, серед яких присутні генетичні ознаки зразка крові Челенка та генетичні ознаки невстановленої чоловічої статі. Брехня, за мене хочемо його знати. Брехня, не треба їм читати. Ми все знаємо, ми все знаємо. Все? Ми все знаємо. Кукурузу не пошли, на город не пошли. А на пуття купили за пуття. Що ви за пуття купили? Допитані ряд осіб. Хто допитаний? Кого ви визивали? Близько 640 осіб. Ми вам по притягу не вчили. Ми вам усіх по притягу. На моєму мобільному телефоні. Ознайомтесь, чи це поїзд, чи це був не поїзд. Такі. Чи він просто впав сам? Які там побої? В дитини навіть руки були зв'язані, залишили сліди. Все є на фото. Ось Куку зараз розповість вам. Що там? І подивитись. Як совість є читати таке? Добре. Як не соромно? Куку, не криємо! Лівий право бив. На кістях було видно, які стяжками його затягували. Тоді царапина на лівій щеці. Брали його за пояс, у такі жовті п'ятна, коли його тягали за ремінь браво, сталися жовті п'ятна. То тоді де фотографії? Пальці всі в нього збити, того ж він бився з кимсь, локоточки збити. Які ще треба ще докази, я не знаю. Що за судмедична експертиза, як це мене просто буває. Це мене на фотографії, як це ви. Він йшов на мамці на дві, а йому собі стяжки, чи як? Річчих дінь, як їх не було. Ми знали цю судмедичну експертизу, вона все
Ростов, чи як це називається? Києва вигнали, так хто не прийшли? Який виход? Який виход батьками нам? Що ми будемо робити? Шановні громадяни, шановні громадяни, сьогодні о 12:30 в Уніані була прес-конференція батька, адвоката, були ми, правозахисники Чернігова. Вся інформація про конференцію видалена повністю. В Ютубі все видалили. Інформація про те, що батько виступав, адвокат виступали ми за звільнення голови ГУНП Чернігівської області Льохіна, звернення до президента видалено. Бачите, інформація про те, що годину говорили, проплатили ефір, видалили. Інформація ніде. Чого видаляли? А чому? По чиїй вказівці? Немає інформації. По-друге, поки їхали додому, телефонує начальник, керівник там управління Олександр Віталійович, ми завтра к вам прийдемо смотреть, як ви храните своє оружие в сейфі. Вже в житті не приходили додому перевіряти, як я храню оружие в сейфі. Завтра ми хочемо сьогодні. Говорить, давайте завтра разом в Києві. І тому ми наразі батька немає, тому що ми їхали з Києва сюди до Прилуг, щоб подивитися і сказати в очі, що керівництво області не гідне своєї посади. Мене дуже дивує, чому сьогодні. Я не є політичним експертом, я громадський діяч, громадська організація Чернігівський центр прав людини. Все. Але чому сьогодні Чернігівська область, як завжди, де кордон Росії, кордон Білорусі, начальника СБУ нема, керівник поліції вже п'ятий рік сидить на місці, збирає данину, можливо, з когось, але ніяких функціональних бос не працює. П'яні керівники поліції в районах збивають людей насмерть. Да, їх звільняють, але хто керує поліцією? Отут питання. Є дуже багато, дивіться, є дуже багато фахових працівників в системі, але вони підпорядковані одній людині, і вони виконують ці забаганки. Як буде надалі? Підпотяг. Олександр Підгорний, Чернігівський центр прав людини. Нагадаю, ми пробували під Прилуцьким відділом поліції. Тут щойно людям оголосили результати експертизи. Підкупляють нашу експертизу. Незалежно підкупили. Давайте щось їм робити, бо я зараз сама їх спалю. Тут за дожу цього сторожу капелі. Відповідно до показів свідків, відповідно до показів лікарів, чого раніше не на допомогу? Батька тягаєте, іздіватель ви. Батька сил немає. Катіна, знайдіть, як на онука познаєте. Побачиш, як ми переживаємо. І голосим за ним. Побачиш ти, Катіна. Побачиш. На сили немає вже. На твою пекну дивити. Ми збираємося робити. Вона на тебе молода була. Вона ніколи пива не спробувала. А ти що пали? Встаєш на нього. І скриває. Усіх садить. Ти твої мою мами задавила! На свого дідіна задавила! Ми тільки оце ось дізнали за часи. А де свідок? Та твоя так задавала їх! Вони вдупали, їх бачили! Не треба тобі цих машин було звати! Одну машину зазвати! Скотина така! Приїхала вона сюди! Там вигнали, сюди приїхав! Зараза тебе! Та я не можу, я б його задавила! Свідок де? Була і все. Присягу.
про поліцію. Ліда, нам дитину верни, ми нічого не хочемо. Україна, ми дитину свою хочемо. Ганьба! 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 Дитина поважки не отримала, він поважився. Подожди, хвилини, Володя. Інформація зазначається, потяг дитину не збивав. Потяг дитину не збивав, так. Відбувався наїзд на дитину. Він лежав на залізничній колі. На тебе Все, давай, давай. Так що якщо потяг не збивав, то вже будемо чекати інших експертиз. Як каже адвокат, і будемо чекати інших експертиз. А ти що людина зачитала? В матеріалах кримінального провадження слідчими головного слідчого управління призначається комплексна експертиза. Комплексна експертиза. Там не видно білкою форму, там не видно, що яке вкрізнє. Я результати дізналась буквально дві години назад, це мені скинула невістка, подивися, ось є результати. А чоловік до цього, це тільки ознайомлюється з адвокатом на даний момент з ділом і експертизою. Ми не знали її, вчора нам спеціально не дали її. Спеціально, тому що переписували тума, усе робили. Ознайомий, хто казав по телевізору буде ознайомлювати 3-го числа? Старожук казав? Що пані Світлана? Матеріали кримінального провадження, коли перебували... Скажіть, за які такі заслуги вас сюди в жопу в прилуки з Києва засунули? За що? Мене засунули, мене призначили за рішення голови національної поліції. Та видаючіся заслуги. Ви з інтернету. Відповідно до норм кримінального процесуального законодавства. Зовсім ніхто не знав, що буде брифінг, тому що будуть зачитувати. Вчора нам не надали, чоловік до пізнього вечора. Слідчими головного слідчого управління. На даний момент слідчі головного слідчого управління ознайомлює батька з матеріалами кримінального провадження. Слідчі головного слідчого управління не перебуває в моєму підпорядкуванні. А не він вчора був 13 годин отдати батькові. Чого не отдав? Оте відправив його. Командировку закрив. Ще раз зазначаю, слідчі головного слідчого управління не перебувають в моєму підпорядкуванні. Вони підпорядковуються за службою. На даний момент працівниками головного слідчого управління було висунуто дві основних робочих версії. Перша версія – це була умисне вбивство з подальшим приховуванням його та імітуванням транспортної пригоди. Друга версія – нещасний випадок з подальшим наїздом та на потерпілого потягу. Я вам зазначаю про дві робочі версії, які необхідно... Шановний, приведіть свідка! Предоставте свідка! Якого свідка? Там ви сказали, що є свідки! Що з костями черепа? Які результати експертизи по костям? Саня, від чого травма? Я вам зазначив вже результати судово-медичної експертизи. Відповідно результатів. Я ще раз кажу, шановна громада, досудове розслідування проводиться головним слідчим управлінням. Відповідно до норм чинного законодавства. Старший слідчий ознайомлює батька на даний момент з матеріалами і адвоката кримінального провадження. Чому вчора не ознайомили, як обіцяли на всю Україну, а після брифінгу то оцюця бідзе свого? Пані Світлана, вас запрошували разом з адвокатом
після брифінгу в п'ятницю, то, який відбувався. Яку? Які? Ви ознайомилися в п'ятницю, в суботу з частиною матеріалів. Хто? З якими частинами? Що ви самі зазначали на минулому нашій зустрічі в четвер, що ви ознайомилися. Я тут з медекспертизою ознайомилась, і хто? Медична і бумажки, ганьба тобі, падло! Ганьба! Тільки отримана головним слідчим управлінням. Ганьба! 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 Свідом де? Ганьба! Де свідом? Ганьба! Де свідом? Ганьба! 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 Неділі все, хто стовбив Денис. А ви ж обіцяли, сказали, що Володимирович, не біжіть за ними, ми до неділі їх сказали. Чого відпустили того підозрюваного? На яких ви вказували, були затримані. Ну, і що? Вони? Де вони? Свідок, де вони? Свідок є. Є свідок, що бачив тихо. Скільки тобі дали? Скільки заплатив? Скільки заплатив той падло бородатий? Що впустив його? Ніхто, нам не дав його взяти. Ніяких грошових коштів. Та ладно! Не підозрюваний, я питаю той, що тут був. Когось ми за підозрюваного, який показав свідок. Він нам не дав його спіймати. І відпустив. Це вже 40 днів, і ти нічого не робиш. Людина, яка все бачить. Та вже я тоді оприкаю. Свідок був допитаний працівниками головного слідчого управління. Та особа, фігурант, на якого ви вказуєте, була затримана, доставлена працівникам ГСУ, які відпрацювали цю особу і відпрацювали висунуте ним алібі. Ця інформація перевіряється ще також на даний момент. Скільки нам ще ждати? Скільки нам ще ждати? Для того, щоб притягнути когось до відповідальності, треба, щоб були зібрані і підтверджені докази. А ви на що? На що ви? Зірочку вам дадуть, що ви прикриваєте все. Одлюки, сволочі. Сволочі ви. Докази не збираються вночі. Слідчі дії проводяться у кримінальному провадженні. Я там обвинувачений. Затягують. Для чого затягують? Відповідно до норм чинного законодавства, досудове розслідування проводиться відповідно до норм. Ти знаєш, куди свої КПП? Вже надоїли КПП, ти вже нічого не знаєш, КПП, КПП. Зірочку на крові нашої дитини, зірочку ще получить. До кінця життя. Товариша він получить, а не зірочку. Приплачена скотина. Так, була отримана відповідно до ухвал суду, проведено аналіз. Батько ознайомиться, надасть родичу інформацію. Це батько, а не даєте батьку! Батько! Батько і не надано всі тома кримінального провадження для ознайомлення. Батько і адвокат ознайомиться з матеріалами кримінального провадження. Брехня! На крові нашої дитини собі зірочки будете заробляти. У крові будете. Я оголошую вам дані, зібрані в результаті досудового розслідування і результати судово-медичної експертизи, судово-гінекологічно-генетичної експертизи. Вам не стидно хоч самим читати експертизу? Ви читали її? Вам самим не стидно, що там написано? Ви на 40-й день могли це написати? А якщо зробили таке, навіть якби зробили, накажи, більш ми нічого не хочемо. Ми не вимагаємо ні закону, нічого. Ми все по закону. Ну не ходіть, не мніть одне місце, а підіть, показуйте, не сидіть. Наша дитина безневинна, воно сиділо всіда вдома. Працівниками головного слідчого управління допитуються. Допитувались особи. Скільки можна запитуватися? Та кого його засудили вже? Ще раз вам зазначаю, для того, щоб притягнути когось до відповідальності, я не можу оперувати слухами, я можу оперувати
бути конкретними доказами і фактами в кримінальному провадженні. Тепер ви свідок сказав, фотографії показав. Що ще треба? Хто там був? Два було, дівчина була і особа була. Що вам ще треба? Машина ми знаємо, яка була. Що вам ще треба? Ми знаємо, де за комісію куди його відвезли машину. Що йому почали ключиці вибивати? Ми все знаємо. Що вам треба розказати? Батьків все вам розказує. Ми все знаємо. Як він вийшов? Через скільки минут його забрали? Ми все на світі знаємо. Це ви не знаєте. Ви не можете доказати. Ми все знаємо. Ми все знаємо до подробиці. Що ви це не можете зробити? Так з батьками розв'язку батьки вам. Чому ви покриваєте? Ви топчіть одне на одному місці. Скільки вам заплатили? Чому ви покриваєте? Нікого не покриває. Не дай Бог, ви це случилося без вами з ким. На другий день загнали б і все розслідувано було. Позорники. Ви думаєте, що люди проводили експертизу крові, яку знайшли? Слідів крові там не виявлено. Немає. Де мусора? Де порядок? Не пускай зайти. Мені тітушки ваші позв'язали. Страшно, да? Ганьба! Страшно! Страшно! Ганьба! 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 Рапорт! Рапорт! Я і себе на його! Іначе не можна! Не справляюся! Я нагадаю, ми перебуваємо під Прилуцьким відділом поліції. Тут півгодини назад виконуючий обов'язки начальника відділу поліції Сергій Сторожук озвучив результати київської експертизи судово-медичної у справі Дениса Челенка. Це 14-річний хлопець, якого 29 листопада знайшли, 29 жовтня знайшли на залізничній колії у Прилуках мертва. За результатами експертизи, які він озвучив щойно, Денис помер від черепно-мозкової травми. В нього знайшли численні забої на лиці, на обличчі. В нього був ушкоджений мозок, однак певних ушкоджень, які були спричинені побиттям, саме не знайдено на тілі хлопця, за його словами. Також було знайдено у крові хлопця алкоголь, 0,74 проміла та кофеїн. За версією слідства, одною з версій, яку він озвучив, хлопець йшов, перечепився, впав на колії, забився і потім на нього наїхав поїзд. Як бачите, тут зібралось досить багато людей, близько 50, може близько навіть 70 людей. Вони вимагають чесного слідства, справедливого. І мати каже, що вона буде вимагати ексгумації тіла, бо вона з цими результатами не погоджується. На цьому, певно, все. Ми будемо завершувати. Дякую, що були з нами. Це Суспільне. Анастасія Лоза та Олександр Поліщук. Дякую.